Так, начебто є робочий стіл, і в мене відразу до вас пропозиція почати вивчати застосування свіфта на практиці. Це буде, скажімо так, без використання графічного фреймворку або UI-фреймворку, власне, платформи iOS. Так, ми будемо практикуватись у удосконаленні знання синтаксису мови Swift. Це буде дуже доречним, коли ви будете переходити на, скажімо так, залізо або операційні системи, які підтримують вже використання графічного інтерфейсу. Тому я обрав завдання вам дуже цікаве, яке називається фреймворк для парсингу JSON. Тобто ми маємо задачу обробляти певні об'єми даних, що зберігаються в JSON форматі, та агрегувати або відображати цей дані, структуру даних в цьому форматі до об'єктно-орієнтованої моделі. Тобто, якщо коротко сформулювати завданням, яке буде ставитись перед вами, то це розробити ORM, яке б базувалося на JSON форматі. Тобто у майбутньому планується, що це буде якийсь мікрофреймворк, який ви можете інтегрувати до свого iOS застосунку на Swift, і він вже буде вам додавати гнучку якусь функціональність. Ну, наскільки вона гнучка буде, це вже залежить від вашої реалізації, але певну базову архітектуру я хочу все ж таки для вас пояснити. Бачите, що в мене відразу відкрита бібліотека, написана на C++ для серіалізації JSON. Можна піти таким шляхом, щоб переробити архітектуру, написану на іншій мові, так, на більш продуктивній мові, потім порівнювати, наприклад, результати, перформанс результати, так, продуктивності. Але взагалі я вас вчу тому, щоб ви завжди аналізували конкурентів, так, існуючі технології, аналоги існуючих технологій. Тобто, коли перед вами ставиться задача розробити ORM, то, в принципі, я не проти будь-якої вашої реалізації архітектури, але спочатку хочу дати вам поштовх щодо цього. Тобто існують інші бібліотеки, модулі, там, фреймворки, які написані на інших технологіях. Хтось їх пише на C++, хтось їх пише на мовах популярних, більш високорівневих мовах. Але основні ідеї можна звідти черпати. Ось, я так скролю, листаю код, але, кодокс. Ось, є на це бібліотека, так, яка називається RapidJSON. Це парсер-генератор для C++ за допомогою технології SAXTA DOM Style API. Більш детально ми будемо розглядати, що ж це за стилі програмного інтерфейсу трошки пізніше. Хотілося почати з якогось графічного представлення, як взагалі буде виглядати, наприклад, застосування і яку архітектуру буде мати ваш мікрофреймворк. Ну, тобто, бачимо перед собою, я не знаю, вам добре видно, щось трошки збільшу. Можливо. Тобто є рядок символів. Бачимо, що в цьому рядку записаний у нас JSON формат. Тобто є фігурна дужечка, що позначає початок опису об'єкту. Потім в об'єкті є властивість у подвійних дужках. Так, значення назви властивості від значення, що має ця властивість, нас відділяє двокрапка. Тобто зліва в нас виходить назва властивості, справа її значення. Комами розділяються властивості. І бачимо, наступна властивість – це stars, зірочки, яких в нас 10. Ця строка, ну, дуже схожа, от якщо
проводити аналогії з іншими дисциплінами, представлення якесь цікаве у вигляді стрічки, да, і ви відразу згадуєте машинний тюрінг та пост. Виконується парсинг цього JSON-файлу з даними, да, в такому невеличкому форматі. Тут він дуже маленький, але для презентації то є добре. Потім в результаті парсингу в нас створюється документ. Це якийсь клас. Так, в результаті в документі може бути, бачите, ієрархія, така Document Object Model, наш дом, так, там десь. Це термінологія, ага, вона трошки з'являється. Бачимо, що визначається тип цих значень, так, що це стрінги project, ну, значення властивості project, воно типу string. Так, start також string. Ну, я не знаю, чи може бути номером властивість, або, до речі, може ключем бути властивість. І бачимо, що значення можуть бути різних типів. Тобто тут не тільки string та number, тут можуть бути, наприклад, інші, але за форматом JSON там начебто, ага, там можуть бути більш складені типи, наприклад, інші об'єкти, або ще існує array. Тобто JSON дуже гарна, гнучка, проста, примітивна, але в той самий час форма опису даних, яка дозволить описати будь-що в цьому світі, якщо мати досвід. Після цього бачимо, що відображається процес змінення числа, тобто increase, збільшення кількості зірочок, тобто має бути в результаті змінений або модифікований документ, і потім traverse до DOM, так, повинна бути ця DOM-структура переведена у string buffer, результат якого ви бачите у нижній частині малюнка. Тобто воно трошки розмито, але така просто картинка. Далі тут існують приклади використання, але почнемо з маленького розгляду. Тобто це мова C. Так, приблизну структуру повинен мати і ваш мікрофреймворк щодо використання. Тобто у вас буде задана якась строка. Так, ну тут вказівник на цю строку. Потім створюється документ. У документі є метод розпарсити JSON. Потім за допомогою масивів та ключів, так, операторів квадратних дужок можна отримувати дані та зберігати адрес масиву. Потім можна встановлювати каунтери. А, то ми отримали значення stars з нашого масиву. Тобто OS у нас 10, потім 11 робимо. Після цього ми сформуємо string buffer. Передаємо цей string buffer до класу, який записуємо. Потім у string, я так розумію. І після цього буфер string текстовий, або рядковий буфер, ми виводимо за допомогою методу getString. Начебто не складна архітектура, але ми бачимо, що тут вже використовуються методи, які вам потрібно буде реалізувати самостійно на іншій мові. Я вже показував, що є git репозиторій. Так, давайте спробуємо знайти. Ну, але поки я хочу почати з якогось попереднього розбору нашого рядка. Так, ми будемо дуже, скажімо так, часто використовувати роботу з рядками. Так, тому можна почати. Давайте відкриємо відразу документацію за Swift.
ну, якусь, яка б нам, у нас була під рукою ми могли підглядати трошки, тому що важкувато переключатись, перемикати з Kotlin на Swift. Навіть після декількох тижнів роботи. Базовий синтаксис. Дуже хочу переглядати рекламу. Що тут такий? За сайт я такий відкрив. Ну, не критично. Я буду використовувати. Ух ти. Так, можливо, скайп закрити. Кросплатформову версію Swift. Що це воно? Бачимо, що в нас є файлик з розширенням Swift. Давайте спробуємо описати функціональність, як вона буде працювати. Бачимо, що в нас вже є строка. До речі, немає функції print, да, є функція print. В принципі, var ключове слово є. Так, hello, with codes у нас є. Далі, давайте спробуємо використовувати на JSON.
Подивимось, як він буде виводитись, як ми будемо з ним працювати. Бачимо, що у нас екрануються символи лапок подвійних. Ми вивели. Давайте відразу формувати. Класи. Клас. Це у нас буде JSON декодер. У класі у нас можуть бути внутрішні змінні, приватні. Я назву це RawData. Вони будуть типу string. Обов'язково у нас повинен бути конструктор. Init. Бачимо ключове слово self. У нас є raw data. Так, звідки тут взявся. Ага. Який ми привласнюємо data? Відразу, що хочеться сказати. Потрібна якась валідація. Тобто буде func validate. Яка в нас буде повертати наш. Так, Swift. Блін. Базові типи даних. Чому я зараз на цьому роблю акцент? Тому що в нас при парсингу там же користувачі будуть вписувати все, що завгодно. Так, ключове слово був. Одразу будемо казати, що true. Так, ми вже створили невеличкий клас. В принципі, валідацію потрібно виконувати до, тому self.validate ми виконаємо над нашими даними. Якщо у нас все коректно, то ми типу привласнимо.
Пам'ятаєте, да, які були класні синтаксичні особливості скрипта? Так. З маленькою. Як створити екземпляр класу JSON Decoder? Подивимося підказку. У нас була shape. Не потрібно ключового слова new. Просто оператор викликав конструктора. Круглі дужки. Потім може бути виконана ініціалізація змінних. Вони публічні, як бачимо. Так. І можна інтерполювати. Інтерполяцію робити стрінгів через слеш та круглі дужечки. Це перше. Ми створюємо var JSON decoder. Пишемо назву нашого класу, круглі дужки. Не хочеться робити публічними полями. Так, тому ми передаємо це хоча. Передамо відразу до конструктора. Давайте спробуємо вивести JSON. Декодер, і в нього викликати метод rowData. А, не метод властивість. Так, а ось і перша в нас помилочка. Яка вона, яка? Argument passed to call that takes no arguments. Ага, ну звичайно. Data. JSON. Так. Validated. Тобто при виклику функції потрібно писати спробуємо так. Цікаво. Тоді напишемо тут JSON, напишемо data. Тобто тут мають місце іменовані аргументи. Так. Це було відразу видно при компіляції або інтерпретації нашого коду. Скоріше за все компіляції, тому що ми бачимо Swift C компілятор. Але ми минулої лекції розглядали аспекти того, що можна було якось нівелювати використання міток. Я спробую зараз це згадати. Swift. Animus. Так, тут мені відразу замикання. Ну, функції.
Так, і бачите, я писав підкреслення. We can wrap in call to the print. Separator, terminator function. Цікавий приклад відразу. Ми можемо передавати масив, так, і отримати звідти кортеж заданого типу, і ми повинні цей кортеж повертати в круглих дужках. Чому буде прикольно використовувати кортежі? Тому що ми, наприклад, будемо логічно розбивати наш атомарний якийсь частину нашого JSON на тип. Так, елементу та його значення. Тобто string project, і важливо це властивість, що це конкретне значення цієї властивості. І то буде зручно. Тому що ми, бачите, використовуємо тут пари типів та значень типів. Або значень змінних, властивостей чи змінних, у яких є типи. Тому ця синтаксична конструкція буде прикольною. Відразу бачимо for. Да, нагадую, що від одиниці і менше включене або виключене. Можна шукати min-max. Так. Нашою функцією. Ну, ваші улюблені. Nullable або nullable. Об'єкти, що можуть повертати nil в якомусь випадку, знаки питання, потім знаки оклику наші любимі. Так, specifying arguments labels. Ага, без двокрапки. Просто підкреслення у нашому сигнатурі функції. Мені цікаво було це згадати. Наприклад, якщо ми напишемо ось так, можна не писати JSON. О, круто. Але бачимо, що є підкреслення. Так, давайте рухатись далі. Створили екземпляр, він має публічний метод. Поки не будемо його скривати, але таск можливо вам створити. Change to private. Будемо далі рухатись за логікою. Потрібно виконувати розбиття. По-перше, у нас вже є невеличкий такий приклад одного об'єкта з двома властивостями та їх значеннями. Потрібна робота зі строками. Певно, що вона має бути ще й рекурсивна. Так, чого ми все трошки підлагаємо.
Поки я записую, я скопіюю десь. Посиланням, щоб не загубити його. Так, розбиття на по двох крапках. Тобто у нас є об'єкт. Спочатку ми повинні, можливо, не по двох крапках, ми його повинні розбивати, так? А по спочатку фігурних дужках. Тобто знайти всі символи між фігурними скобками та цей контент розмістити у якийсь масив об'єктів. Так, давайте почнемо з цього. Можливо, натякнути вам на таку методологію парсингу, як AST, щоб то вона так називається. JSON, AST. Так. Давайте подивимося images. Мені трошки не те. А оце класна штука. Чи вдасться збільшити? AST – це Abstract Syntax Tree, тобто абстрактне синтаксичне дерево. Я думаю, вже видно, що досить багато є способів розбиття нашого і або алгоритмів, так, нашого тексту. Ну, давайте виконаємо. Тут не JSON, ось це JSON. Було б круто відкрити ресурс, скопіювати, щоб потім з вами поділитися. Так, і тут гарна картинка, відразу видно. Може, бачите, бути ваш JSON трошки складнішим. Він може розділятися на такі ключові абстракції, як токени. Потім ідентифікатори, ключові слова, ні, якісь символи, equals. Але ви бачите, що тут не дорівнює, варів, нічого такого немає. Так, але це трошки не той приклад, так? Це JavaScript Abstract Syntax Tree. Бачимо, що вираз на JavaScript може бути описаний самим JSON-подібним форматом, ну, але насправді це JavaScript Object. І ми бачимо, як вираз на JavaScript може бути синтаксично представлений. Що у нас є type програма, потім є тіло цієї програми, в ній один вираз є. У body може бути перший об'єкт, це визначення зміною, так? Ключове слово kind, var, типу var. Потім ще в нас йдуть декларації, декларатор змінних, ID, ідентифікатор AST. Ініціалізатор, літерал, істрі, істрі дані, бачите, row дані з використанням екранації, символів подвійних дужок. Тобто
Бачите, використовується абстракція сирих даних навіть у припарсингу JavaScript. Але ми з цього починаємо трошки, тому що на JSON базується. Можливо, нам потрібно також деталізовано будувати абстрактне синтаксичне дерево AST, так, нашого JSON, але хотілося б знайти JSON. Це на Go, до речі, чому би ні. Лунна якась призма. Є прикольна гівка. Ну, це, певно, можливо, якийсь плагін, який роздаває на JSON. Але давайте повернемося до задачі, коли ми повинні виділити все, що знаходиться між двома символами. Так, ну, давайте я назву цей метод getObjectContent. Який на вхід буде в нас отримувати певний стрінг. До речі, натякаю, що можливо використовувати регулярні вирази. На виході в нас буде стрінг. І ми зараз повинні пройти по усіх символах, які в нас будуть поміж нашими дужками. Between left, символ. Так, як англійська буде? Фігурна скобка, brackets. Перевірю себе. Так, я був правий. Брекет. Прикольно. Вихать символ. Так. Ну, звичайно, ми повинні розглядати лише єдиний варіант. Символів. Тих символів. І мені дуже хочеться використати
регулярні вирази у Swift. Подивимося, чи можна це зробити. Тому що проходитись у циклі. Ну, давайте пройдемося перший раз у циклі, у нас ще є час. For. Swift. Iterate. Черен стрінг. Я сюди передав контакт дейта. Бачимо синтаксис. Ну давайте запринтимо його. Як воно буде виводити в строчку чи з переведенням коректки. Print. Так, 24-та строка. Так, немає ретерну. Повернути ми маємо контент. Зараз просто виведемо. Ух ти. Ага, ми не викликаємо метод взагалі. Ну, пропоную викликати у валідації. Self. Get object content. І сюди передати наш JSON. Так, воно вивело все у окремих рядках. Лініях, так. І це є прикольно. Ну, давайте. Так, if char нас буде дорівнювати нашому лівому значенню, то тоді ми почнемо встановимо флаг запису до нашої зміни контенту.
Але тут відразу потрібно імплементувати логіку рекурсивного обходу. Чому? Тому що якщо у нас буде ситуація повторної зустрічі, так, тут також написано. Так, чогось. Google не знає такого терміну. Здрасте. До речі, я тут не написав сюди типу. String. І ще один флаг. Need-to-add за дефолтом він буде false. Тобто це флаг, який буде визначати, чи повинен бути розміщений у контенті наш символ char. У результуючому контенті вмісту між двома скобками лівою фігурною дужечкою, так, і правою фігурною дужкою. За дефолтом він false. Якщо ми зустрічаємо лівий брекет, то тоді ми знітуємо true. Якщо зустрічаємо праву дужку false. Ще раз повторюю, що можна використовувати регулярні вирази, так, але ми для того, щоб ви краще засвоїли синтаксис мови, будемо використовувати поки всі можливості. Так, і потім перевіряємо, якщо у нас флаг, то ми спробуємо так написати. Не знаю, наскільки це вийде. If is not to it, то тоді ми додаємо char. Інакше нічого не додаємо. Або додаємо пустий символ. І returning content. Тут ми приберемо зайві принти. Де був принчару? Начебто його видалив. Можливо, вивести.
Read content. Думаю. 200% ще помилка, а можливо і ні. Так, error. Як порівнювати символи? Як порівняти char зі стрінгом? Або ми повинні зробити чари, базові типи, хтось не пам'ятає. Черектор. Ого, тут є черектор. Ну, давайте спробуємо. Так. Ще варнінгів більше. Var content. Never mutated. 22 строчка. Так, щось я тут не дописав. Self-getObject має повертати нам результат. Тому ми напишемо var result. Власне, ти. Так, ну і те, що я написав. Так, щось воно взагалі трошки лагає. Синтаксична конструкція. Result values in expression have mismatched character and string. Ага. Як конвертувати char to string? Можливо, буде використовуватись приведення типів. Можливо, буде якесь надскладне декодування. Як усі. Так, можна просто привести, використати конструктор. Так, в мене трошки підлагає браузер, тому бачимо. Ага, помилка логічна в тому, що контент я, бачите, виділив. Але чомусь додався лівий. Тут повинно поставити брік. Спробуємо. Так, знову підлагає. Так, бачимо, що тепер було виділення без лівої дужечки. Тепер рухаємося далі. Ну, я туди написав, що можна, можливо зробити, по-перше, це рекурсивно. Давайте я винесу до опису функції. Але, можливо, це буде наступне завдання. А по-друге, тут потрібно реалізувати regular expression. Ну, принаймні для цього нескладного вибору контенту між двома фігурними цими скоптами. Так, але функція в нас працює. Бачите, ми відкинули ці
Тепер, дивіться, в нас виникає необхідність, ну, трошки у нас ще є час, я вашого заберу до 17.05 або 17.00. Хочу показати роботу з тим, що нам необхідно буде розділяти нашу строку, наш рядок на два об'єкти по комі. Давайте спробуємо це зробити. Скоріше за все, вірогідніше за все, у Swift є функція split string. О, там ще була підказочка into chunks. Так, хто пам'ятає, яка версія у нас була? Четвертий. Це ми пишемо екстеншн для нашого розширення класу string, та, в якому буде split by length. Ну, давайте спробуємо використати цю функцію. Ми бачимо, що ми запозичуємо код зі Stack Overflow. І давайте розберемо, як цей код працює. Бачимо, що у нас є функція split. І цей спліт ми запишемо контент. Аргументи. Бачимо, що строка, яка буде розбиватися, вона типу стрім. Потім каунт, ну, складно поки сказати, ну, можливо, якась кількість чанків, на які нам потрібно розбити. Можливо, це трошки невдалий приклад спліту по чанках. Тобто нам потрібно розбити, ну, коли ми будемо передавати на прикладання по мережі, ну, ми б'ємо на чанки, тому нам трошки не підходить цей приклад. Але я, можливо, його тут залишу. Проаналізувати, чи необхідно нам розбиття по чанках. Ну, але там було не до кінця написане слово, тому все нормально. Де я це гуглив? Тому я пишу by separator, тому що в нас спочатку ми б'ємо тут є вже реалізована функція, яка в нас розіб'є за проміжком. І це в нас буде відразу array. Так, дуже цікаво. Де я збрався робити? За комою. Потім я зараз у циклі for, ну, напишу part in content array,
виведу ще наші частини. Так, і напишу. Як це би, як би мені це назвати? Нехай це буде link properties. Давайте спробуємо. Так, знову Івана Сергійовича помилки, звичайно, тому що ми копіпастимо код. Так. Так, хтось любить наставляти. Двадцять п'ята строчка. Так, ну я поки закоментую цей function split, тому що там я не пам'ятаю, яка версія тут на сервері використовується спліта свіфта. Так, потім розберемо цей код. Так, помилки. Ага. Прикольно. Не можна так написати. Так, поки ми можемо виправити це символи. Ні, прикольно. Що зробити зі сплітом? Написати ж нам логіку спліта знову. Так. Ну давайте компонент separator by string використаємо. Або ще якась там версія. Ой, якось було б дуже невесело. Якщо в мові немає спліта. Прикольно. Чому? Тому що я не викликав це у контент. Value of type string has no member components. Добре. Якщо напишу string. Так. Double 2. Імпортнути Foundation ми не зможемо.
Можливо, у мене була помилка, потрібно було split separator написати. Ну, спробуємо всі варіанти. Так, ну це було трошки зрозуміло відразу, тому що компонент тоді не було доступно і зараз. Так, а якщо написати split. О, так тут є split. І далі рухаємося. Split separator. Врешті ми розбили. Так, ворнінги є. І бачимо, що ми вивели properties, так. Перша властивість її значення, розбиті через кому. Давайте я... Закоментую виводення в це. І бачимо, що ми вже виконали розбиття. Що ще б хотілося додати? Потім розбиття ми маємо виконувати за двокрапкою. Так, для кожного елементу. Do for each part split by the separator. Так, ну дивіться, вже початок шостий. У нас є певне продовження, може бути, може не бути. На сьогодні я пропоную, оскільки у нас вже часу приблизно пройшло. Ну, десь годинка у нас була нашої лекції, тому початок покладено. Можна працювати далі і вивчати гарну мову Свіфта. Дякую.